Привітання від душі з українською піснею. Кварткоми та культпрацівники привітали підприємців. Сміляни повертаються з війни та розповідають школярам про те, що відбувається на Сході. Неперейменування вулиць найбільше турбувало мешканців Урицького, а підтоплення після зливу. Вітаю, розпочався новий робочий тиждень. Наші журналісти працювали для того, щоб вам показати події, які найбільше привернули увагу смілян. Сучасний стан та розвиток підприємництва в Україні знаходиться у тяжкому стані. І для смілянських підприємців теж час непростий. Але більшість з них, незважаючи на складні економічні умови у державі, не просто продовжують працювати і створювати робочі місця для смілян, а й не припиняють соціально значущої роботи. За це заслужили на креативну подяку з нагоди професійного свята. Понад краєм, дивом краєм, вже зоря зійшла, і земля не наче квітка красно заціла. Цимбали понад краєм, далі за дальний, зустрічають короваєм на землі моїй. Із здивуванням заглядають відвідувачі торгівельних точок та магазинів до закладів, звідки звучить запальна українська пісня, до того ж у живому виконанні. Всі цікавляться, що за привід. А виявляється, підприємці відзначають своє професійне свято. Вони завжди на робочому місці, адже забезпечують потреби смілян і в будні, і у вихідні. Тож голова кварткому номер 16 Іван Єлізарович Тимофеєв разом із директором будинку культури імені Тараса Шевченка вирішили привітати своїх партнерів, постійних помічників у всіх добрих справах із Днем підприємця. Після розв'язання проблем квартального комітету Смілянської міської ради активну життєву позицію, участь в громадському житті мікрорайону та з нагоди Дня підприємця, який ми відзначаємо завтра. Голова квартального комітету по честі громадянин Іван Єлізарович Тимофеєв. Я бажаю вам тільки дома, що саме хорошого. Подібні привітання та подяки отримали всі, до кого напередодні свята заходили артисти та представники вдячної громади. Адже ці підприємці і людей похилого віку, що мешкають на кварткомі номер 16, підтримують, і вулиці допомагають ремонтувати. Також не відмовляють і в підтримці при розв'язанні практичних проблем і місцевому закладу культури. За це їм подякувала директор Шевченківського будинку культури Світлана Виговська. А вокальним доповненням до її слів скрізь була пісня у виконанні дзвінкоголосих солісток ансамблю «Вербиченька». Гарні українські пісні раділи не лише самі винуватці свята, а їх клієнти. Адже зрозуміло, що лише до гарного господаря прийдуть вітати такі поважні гості. Тож хай у підприємців, які працюють на совість, число відвідувачів лише збільшується, та й попит на продукцію, що реалізується, підвищується. Від міської влади підприємцям міста подякував заступник міського голови Олександр Плюта. З нагоди професійного свята всі, хто взявся за цю відповідальну справу на свої страхи і ризики, заслуговують лише на слова подяки та привітань. Я хочу привітати всіх підприємців міста Сміли з професійним праздником Дня підприємця, побажати їм всім також крепкого здоров'я, успіхів у роботі, натхнення, достатку, щоб їхні всі плани, які вони задумали, втілити в свою роботу по хорошому наданню послуг людям, збувалися, щоб були розумні закони, щоб розумні податки з них знімалися за їхню роботу. Так що це не легка, наполеглива робота кожен день, і щоб всі розвивалися на своєму поприщі. Малі і середні підприємці Сміли – це люди, що створюють робочі місця для смілян і налагоджують якісну сферу послуг. І нехай таких сміливців із бізнесовою жилкою у місті стає тільки більше. Олена Латунка, Євген Радяк, спеціально для агенції «Теленовин». Сміляни повертаються з війни, декого демобілізують, хтось приїздить у відпустку. Але навіть за межами фронту вони продовжують воювати з ворогом України іншою зброєю. Вони зустрічаються зі школярами та розповідають про те, що відбувається на Сході, про власний бойовий шлях та, звісно, про патріотів-захисників батьківщини. На одній зустрічі днями побували наші кореспонденти. Спеціалізована школа номер 5 не вперше запрошує на зустрічі зі своїми вихованцями воїнів АТО. Іван Біловчук, боєць 95-ї аеромобільної Житомирської десантної бригади, перебуває у відпустці, але знайшов час, щоб поспілкуватися зі школярами. Він подякував учням та педагогам за ту підтримку, яку колектив школи стабільно надає нашим воїнам, і наголосив, що найцінніше для солдат на війні. Будь-яка моральна зараз підтримка, вона є кожен раз, коли ми зустрічаємося, просто навіть там ми бачимо, це правильно, телевізори, приїжджає до нас волонтери, і бачити дітей, навіть тих уже звільнених
міст, сіл, які вже давно зрозуміли, що з собою несе ця загроза цього сепаратиста, ця російська окупація, вони зрозуміли. І саме найдорожче для бійців це ці листиці, посмішки здорових, нормальних дітей, за яким дійсно майбутнє нашої країни, нашої нації. Іван Степанович – випускник 5-ї школи. Як представник старшого покоління поділився своїм життєвим досвідом з учнями, які ставили безліч запитань. Хотіли дізнати школярі про те, якою зброєю воюють наші солдати, і про більш приземленні речі, що їдять та де і як відпочивають, словом про все, що можна запитати у солдата. Іван Біловчук розповідав цікаво та змістовно, а наприкінці зустрічі показав школярам прапор України з гербом нашого міста, який майорів і над Донецьким аеропортом, і над позиціями у Слов'янську, і у всіх місцях, де воювали сміляни, цей бойовий прапор був з ними, нагадуючи воякам, кого вони захищають та заради кого пішли на війну. Безумовно, заради них – дітей. Максим Дубінський, Олег Салтиков. Спеціально для агенції «Теленовин». Для жителів вулиці Урицького питання необхідності перейменування вулиці виявилося найменш проблематичним. Найбільше люди страждали через затяжні зливи і, як наслідок, підтоплення дворів. Не один десяток років писали звернення, скарги у різні інстанції. Та вирішити проблему вдалося лише цього року, як саме дізнавалась Інна Шульга. Щоразу жителі вулиці Урицького, що майже в самісінькому центрі Сміли, дощі чекали з острахом. Адже після кожної зливи люди змушені були вдягати розовики та хто як міг рятувати власні господарства. Невтомно писали жителі цієї вулиці і заяви у різні інстанції. Та якщо рятувальники хоч воду допомагали пожежними машинами з дворів відкачувати, то від керівників міста люди, окрім співчуття та чергових обіцянок, нічого не отримали. У нас цю вулицю підтоплювало на протязі, мабуть, 30 років. Ми зверталися до 4 попередніх мерів, які були в нас тут, і люди підписували заяви, але жоден з мерів не прийняв ніяких кроків для того, щоб тут щось зробити. Коли йшли дощі попередні, дуже зливи великі, залило вулицю, вода з вулиці пішла на 5-й номер, там живе бабусінька 90 років, і пішла ця вода в криницю. Затопило, завалило, замолило геть криницю. Мені пішла в гараж вода. Ми з гаража відрами черпали. Я подзвонила на гарячу лінію міськвиконкому. Визвали МЧС, пожежні машини відкачували тут воду. Всі керівники міста тут в ризових сапогах бродили по калюжам, дивилися, що тут робиться. Ну, в ітогі є в нас в місті такий Плюта Олександр Петрович, який взяв на себе відповідальність за цю вулицю і сказав, що цю вулицю він зробить. От під його, я так думаю, керівництво, він тут щодня приїжджає, перевіряє, як працюють робітники. Вибили вони, як він казав, 120 тисяч гривень на цю вулицю. Було зрівняно екскаватором, проєктанти з Черкас були визвані, зроблений спочатку проєкт, потім завезений щебень, оцим. Роблять вони бордюр, обіцяють зробити тут відведення. Тетяна Директоренко живе на вулиці Урицького майже 50 років, тож всі калюжі щороку у неї були перед очима. Нині, коли на вулиці реально проводять довгоочікувані роботи, працює грейдер, душа радіє, зізнається жінка. Заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Олександр Плюта щодня тримає процес виконання робіт на особистому контролі. Зараз вже процентів 90 роботи зроблено. Оцепано вулицю Урицьку, десь 300-350 метрів. Тут зроблений бордюр, монолітом модлили, щоб вода людям в двори не затікала, бо топили колодязі, і в гаражах була, і в дворах вода, зверталися вони неодноразово. Я не міг повірити, що більше 20 років тут ця проблема стояла по цій вулиці. А як вияснилось, нема тут нічого такого особистого чи страшного, щоб її зробити. Зроблені кармани бетоном вилиті на вулицю Енгельша, на вулицю Вишневу. Так як тут постійно у людей городи топили, зараз видно, заліпило з водою, залило, ті були городи. Зробили повністю водоотвод під одною з сторін, котрою буде вода виходити до річки Тясмін. Зробили уклони, контруклони з таким розрахунком, щоб більше вода тут не стояла. Як тільки дощ пішов, у нас і по жолобу збігла, і вулиця чиста, і суха буде тепер. Ну, дерева попідрізаємо, які тут не потрібно, освітлення, в тому же підключимо, відремонтуємо, де то що. А то фонарі є, ну, толку з них, що вони не горять людей.
Попередньо на виготовлення проєкту та виконання робіт з міського бюджету за наполяганням Олександра Плюти було виділено майже 100 тисяч гривень. Проте оскільки довелося підсипати ще й суміжні вулиці Вишневе та Енгельса, то витрати збільшилися майже вдвічі. Вже до Дня міста роботи з благоустрою вулиці планують завершити, і це точно стане найкращим подарунком для її мешканців. Інна Шульгаєв, Гендритяк, спеціально для агенції «Теленовини». Що день наступний нам готує, точніше, якою погодою нас зустріне осінь завтра, за даними Черкаського гідрометцентру. Завтра, 8 вересня, у Смілі та протягом усього дня погода буде хмарною з проясненнями, без опадів. Вночі стовпчики термометра опустяться до плюс 9, день температура повітря підвищиться до 20 градусів тепла. Вітер віятиме із західного напрямку із силою від 5 до 10 метрів на секунду. Атмосферний тиск 754 міліметри ртутного стовпчика. У Кам'янці теж буде мінлива хмарність, без опадів. Вночі стовпчики термометра опустяться до плюс 8, в день температура підвищиться до плюс 21 градуса. Вітер віятиме з північного західного напрямку із силою від 4 до 8 метрів на секунду. Атмосферний тиск 750 мм ртутного стовпчика. Міжнародним днем писемності прийнято вважати 8 вересня, адже дослідження показують, що на сьогоднішній день у світі близько 860 мільйонів дорослих людей неграмотні. Але найсумніше, що навіть ті представники цивілізованих країн, які відносяться до числа грамотних, не відповідають цьому званню. Міжнародний день грамотності звертає увагу і на цю проблему. На цьому новостійний випуск завершено. Наш сайт в інтернеті залишається незмінним, потрібно www.smila.tv. Також сьогодні дивіться випуск смілянських новин, створених нашими колегами з медіацентру о 20.20. Зараз без перерви на рекламу дивіться проект «В межах закону», що виходить за підтримки Смілянського міського відділу міліції. А завтра вже підсумуємо події вівторка, побільше миру, злагоди у наших серцях. Всього вам найкращого! Вітаю вас! В ефірі щотижневик «В межах закону» та я його ведучий Юрій Голоднюк. До вашої уваги інформація про стан криміногенної ситуації в місті та районі. За минулий тиждень черговою частиною Смілянського міськвідділу міліції зареєстровано 170 повідомлень про злочини та пригоди. Слідчо-оперативна група здійснила 152 виїзди на повідомлення громадян, що надійшли по лінії 102. Співробітниками Смілянського міськвідділу міліції відкрито 37 кримінальних проваджень та складено 43 адміністративних протоколи. Далі докладніше. В одному із сіл району до дільничних інспекторів міліції звернулася 46-річна місцева жителька із заявою про крадіжку. Потерпіла повідомила, що в неї викрадено гроші в сумі 500 гривень. Правоохоронці взялись за відпрацювання даної інформації. Дільничні інспектори міліції провели подворовий обхід. Під час спілкування з місцевим населенням з'ясувалося, що на днях у 56-річної жінки також з гаманця зникли кошти в сумі 600 гривень. За словами потерпілої, у скоєнні крадіжки вона підозрює свою односельчанку, яка допомагала їй по господарству. Адже саме після так званої допомоги в жінки зникли гроші. Як виявилося, у двох випадках фігурувала 39-річна, раніше судима за крадіжку, односельчанка. Жінка ніде офіційно не працювала, тому заробляла на прожиття підробітком у людей. Також опитані розповіли, що бачили її на днях у місцевому барі, де вона відпочивала та пригощала усіх випивкою. Міліціонери навідувалися до ймовірної зломисниці за місцем проживання. Жінка відмовлялася спілкуватися з правоохоронцями, проте, зрозумівши, що її викрито, зізналася у вчиненому. За даним фактом, Смілянським міським відділом міліції відкрито кримінальні провадження за статтею 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Наразі триває слідство. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок до 3 років. До Смілянського міського відділу міліції надійшло повідомлення по лінії 102 про вчинення крадіжки. Правоохоронці оперативно прибули на місце події. Сусіди, що викликали міліціонерів, впіймали зловмисника, який намагався викрасти з домоволодіння потерпілого дві електрокоси, автомобільний пилосос та електроінструменти. Правоохоронці доставили крадія до міськвідділу.
Ним виявився раніше судимий 37-річний житель міста Сміла. В розмові з міліціонерами зломисник щиро розкаювався у вчиненому, аргументував свої дії тим, що йому потрібні були кошти. Розповів, що знав про відсутність господаря в домівці, тому зважився на такий крок. За даним фактом, Смілянським міським відділом міліції відкрито кримінальні провадження та оголошено про підозру, згідно частини 1 статті 15 «Замах на злочин» та частини 1 статті 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 3 років. До Смілянського міського відділу міліції звернулася 42-річна жителька одного із сіл району. Жінка розповіла, що з її будинку, в якому вона деякий час не проживала, невідомий викрав велосипед, консервацію, а також чугунну плиту від пічки. Сума завданих збитків становить близько 2200 гривень. Правоохоронці взяли за відпрацювання даної інформації. Під час проведення подвірного обходу міліціонери виявили зловмисника, причетного до злочину. Ним виявився 22-річний сусід потерпілої. Молодик, поспілкувавшись з правоохоронцями, дав дозвіл, аби ті оглянули його домоволодіння. В погребі крадія міліціонери знайшли викрадений велосипед та консервацію. А згодом хлопець сам зізнався, де сховав чугунну плиту. Пояснив крадій свій чинок низьким матеріальним забезпеченням. Частину краденого мав намір використати для власних потреб, частину – продати, аби виручити кошти. Знаючи, що в будинку тривалий час ніхто не проживає, вночі проник всередину домоволодіння та заволодів вище вказаним майном. За даним фактом, Смілянським міським відділом міліції відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 6 років. На сьогодні це є вся інформація щодо роботи Смілянського міськвідділу міліції. А я прощаюся з вами. До наступних зустрічей. Хай вам щастить!